Давайте ми подивимося за поєдинком важковаговиків. Ви знаєте, дуже хороший, працьовитий борець Владислав Коваленко. Ось він трошки нижчий на зріст. От Микола Кучмій спиною стоїть до нас. Він борець також конотопської школи, який сьогодні виступає за Київ. У Віктора Вікторовича Гайдука розпочинав свій шлях і Микола Кучмій. А Владислав Коваленко – це представник харківської школи. І ось тут у нас є зараз, друзі, до речі, Микола Кучмій буде представляти нашу збірну у важкій вазі на індивідуальному Кубку світу в Белграді. Ми будемо робити трансляцію півфіналів із цього індивідуального Кубку. Будемо дивитися за боротьбою найсильніших борців світу. І будемо дійсно тримати кулаки із Миколою Кучмія. Владислав Коваленко надзвичайно, знаєте, працьовитий спортсмен, так само, як і Кучмій. Але ось ця, в нього є характер, в нього є бажання, але от ми бачимо, якою є перевага у зрості. І оця перевага в зрості дозволяє Миколі контролювати ситуацію Владислава Коваленка. Важка вага – це особлива вага. Тут все має значення, і зріст, і вага, і сила. І от колись щось, якась із кондицій десь відступає, от як зараз майже на голову, можливо, чи на півголови, складно Владиславу стримати Кучмія. Хоча Владислав Коваленко став чемпіоном України серед борців у важкій вазі, серед борців до 23 років в Ужгороді. Тобто він також є досить сильним і духовитим борцем. Але перебороти десь от зараз партнер намагається захищатись. Пішов накат і легко проходить накат у виконанні Миколи Кучмія. Коля багато працює, серйозно тренується. Взагалі і своїм, знаєте, скромністю, своїм відношенням до праці, відношенням до тренувань. Він дуже дисциплінований спортсмен і зараз готується до, і бачимо, що йде вперед, весь час змушує Владислава Коваленка відступати. Владислав Коваленко також тренується під керівництвом спеціалістів із Харкова, Юрія Тімченка та Сергія Болдова. Людей, які дійсно важка вага, це їхня спеціалізація, тому вони йде вперед. Ви бачите, старається щось Владислав Коваленко, дуже хоче він перебороти, перештовхати Миколу Кучмія, але от Микола за рахунок своїх зросту і своєї міці кожного разу десь встигає переіграти і Владиславу доводиться захищатись. А всі його спроби Кучмій обертає на власну користь. Знову пішов легко вперед і ще взяв бал. Відлік, звичайно, немає в даному поєдинку, немає арбітра, але ми бачимо, що поступово набирає. Весь час змушує відступати. Йде в наступ Кучмій. Ось щось от знову відходить за килим. І знову ця дія приносить оцінку Миколі Кучмію, який перемагає. 3 хвилини, 30 секунд перерва, і далі продовжується боротьба. Ну, слід сказати, що за словами головного тренера Сергія Андрєєва, борці додають, борцям потрібні змагання, як зазначив Сергій Львович у проміжках, і потрібно як можна більше змагань. Нам треба боротися. І чим більше буде стартів, тим більше буде впевненості у борців, тим більш рішуче вони будуть виконувати дії, йти вперед. Тому що саме досвід і перемоги над серйозними опонентами додають борцям професіоналізму і майстерності. Іде вперед, знову бачимо, просто Якуб Мур розбивається, іде вперед Кучмій, знову відступає Коваленко. Дуже шкода, що сьогодні не вийшов на килим Олександр Чернецький. Хотілося б побачити досвідченого нашого важковаговика. Але Олександр Чернецький є присутнім в цьому залі. Ну і легко зараз зайшов, бачити яку класичну посадку. Щойно у виконанні Миколи Кучмія зайшов, з'єднався і просто за килим випав Владислав Коваленко. Друзі, ну є. Борці наші скучили за змаганнями. Ми з вами, шановні глядачі, також скучили за боротьбою. І зовсім скоро, вже 12-го, нагадаю, грудня у Белграді стартує
індивідуальний кубок світу зі спортивної боротьби. Ми з вами будемо вести цей репортаж з каналу «Міксспорт», так що ви зможете подивитися поєдинку за участю найсильніших борців вільного греко-римського стилю та, звісно, наших дівчат. Спокійно. От зараз пішов вперед. Ну, хоч і випав, але майже там, здається, заступ зробив першим за кили Микола Кучмій. До кінця бореться Владислав Коваленко. Робить він, що можливо. Зараз у Владислава Коваленка є можливість проборотись в партері. Він старається, він хоче, але от дійсно так непросто. Все робить він для того, щоб подужати Миколу Кучмія, але... Владиславу Коваленку при всіх його намаганнях це не завжди вдається. От взяв захват, зараз спробує провести лампочку, але бачите, як не просто провести лампочку такому могутньому велетню, тому що просто перекинути цю масу через себе завдання вкрай непросте. Микола Кучмій, бачимо, вже і абсолютно тут немає борці практично вже виблискують їхні тіла від поту. Тому взяти захват потужний непросто. Кучмій йде вперед. Кучмій робить спокійно свою роботу. І впевнено перемагає в цьому поєдинку опонента із Харкова Владислава Коваленка. Микола Кучмій, нагадаю, починав борцівський шлях в Конотопі. І зараз хороша спроба Владислава Коваленка. Взяв захват. Спробував провести кідочок. Хороша атака, хороша спроба. Зараз, дивіться, заходить в цю петлю, забирає і знову змушує відступити. Вийти за край Коваленка Микола Кучмій. Ну, абсолютно нерівнозначні борці. І знову Коваленко... Коваленку не вдається встояти під вагою Кучмія. Кучмій перемагає. Але, друзі, це тут. Цей контраст. В Белграді суперники Кучмія будуть знатно сильними. Будемо сподіватися, що він зможе продемонструвати хорошу боротьбу і завати для України медаль. Побажаємо Миколі успіху. Отже, дорогі друзі, шанувальники спортивної боротьби, на індивідуальному Кубку світу, що відбудеться в Белграді, в Сербії, Україну представлятимуть у вазі до 55 кілограмів Владислав Кузько, у вазі до 60 кілограмів Віктор Петрик, Київська область, у вазі до 63 кілограмів Олексій Масик, Запоріжжя, у вазі до 67 кілограмів Артур Політаєв, у вазі до 72 кілограмів Максим Євтушенко, у вазі до 77 кілограмів Ясав Зайналов, 82 кілограмів Ярослав Фільчаков, 87 кілограмів, Семен Новіков, 97 кілограмів, Владлен Козлюк. І у важкій вазі боротиметься борець із Конотопу, який сьогодні виступає за Київ, Микола Кучмій. Ми бажаємо нашій команді греко-римлян перемог у Белграді. Бажаємо тренерському штабу Сергія Андреєва успіхів та перемог. І дякую, дорогі глядачі, вболівальники, всі, хто був сьогодні з нами. Тримаємо кулаки за українців і будемо відстежувати виступи найсильніших борців греко-римського стилю, дівчат та борців вільного стилю на Кубку світу в Сербії. До нових зустрічей. З вами був я, Олександр Пастухов.